Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, шановні телеглядачі і радіослухачі. Це Телерадіо День, проект «Між нами». В студії з вами Поліна Сніжина та Юлія Коробець. Вітаємо, бажаємо доброго, приємного дня у нашій компанії. Нагадаємо, що ви можете долучатися до нас на наших сторінках у Фейсбуці, UA Українське Радіо Запоріжжя, UA Запоріжжя. Також слухайте радіоприймач, телеканал, дивіться UA Запоріжжя. Ну і телефонуйте 233-2011, код Запоріжжя 061. І також не забувайте про те, що нас можна слухати на сайті zp.suspilne.media. На сайті електронних петицій Запорізької міської ради триває збір підписів за ініціативу щодо допомоги дітям з інвалідністю та інвалідам з дитинства. Що пропонують змінити автори, як прийняття петиції вплине на життя людей з інвалідністю. Про це сьогодні у нашій програмі. Говорити будемо з однією з авторок петиції «Допомога дітям з інвалідністю та інвалідам з дитинства», але говорити будемо за кілька секунд. Спочатку послухаємо невеличку довідку. Станом на 1 квітня 2019 року соціальна допомога особам з інвалідністю складає від 1564 гривень до 3365 гривень, що не може задовольнити навіть мінімальні потреби людини. Витрати на засоби гігієни, медичні обстеження, ліки, реабілітація тощо. Від імені батьків дітей з інвалідністю та батьків інвалідів з дитинства, які перебувають на обліку у Запоріжжі, прошу звернути увагу на цю проблему, тому що не завжди на державному рівні працює забезпечення таких дітей та дорослих тим, що їм необхідно. Також хотілося б врахувати той факт, що мати дитини з інвалідністю не може вийти на роботу та отримувати заробітну плату. В той же час децентралізація владних та фінансових повноважень держави на користь місцевого самоврядування є однією з найбільш визначальних реформ з часів української незалежності. Головним стратегічним завданням модернізації системи державного управління та територіальної організації влади є формування ефективного місцевого самоврядування, створення комфортних умов для проживання громадян, надання їм високоякісних та доступних публічних послуг. Вважаємо, що міська влада Запоріжжя має можливість покращити рівень життя сімей, в яких є особи з інвалідністю, які перебувають на обліку у вузьких фахівців по місту проживання, шляхом впровадження механізму надання щомісячної матеріальної допомоги таким особам. Це були, власне, витримки із петиції, про яку будемо говорити сьогодні. Нагадаю, в гостях у нас одна з авторок петиції «Допомога дітям з інвалідністю та інвалідам з дитинства» Яна Бринза. Вітаємо тепер. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, хто і чому ініціював створення цього електронного документа? Родители, у которых особенные детки, мы общаемся, мы собираемся, и смотря на опыт вообще Украины, того же Киева, мы поняли, что Запорожье находится в не очень хорошем, так скажем, положении в этом плане, в помощи именно деткам. Вот, поэтому мы решили обратиться к нашим властям вот с такой вот петицией, чтобы они смогли рассмотреть и принять решение. В чому суть петиції? Ми коротенько почули вже, що ви хочете фінансування, підтримки фінансової від влади з місцевого бюджету. Що ще? Ну, тут не только финансирование. Это касается, вот, например, у меня ребенок с сахарным диабетом первого типа. Мы заболели недавно, относительно, это июнь месяц. И когда я с этим столкнулась, честно, я была вообще в глубоком шоке, потому что именно вот такие детки, ну, не говоря уже, да, о ДЦП, петиция касается вообще всех деток, вот, инвалидов, то не выдается глюкоген, который очень таким деткам нужен. То есть для чего это вообще, да, глюкоген? Это когда ребенок впадает в кому, это 1,8 сахар, то есть это может случиться в любой момент, мама не спит ночами, вот, и ей нужно срочно ввести эту дозу. То есть по законодательному уровню положен этот глюкоген, но наши врачи говорят, что не поставляется, бюджет не рассмотрел это для того, чтобы он у вас был, поэтому мы не можем вам его выдать. А глюкоген стоит 1000 гривен один укол. То есть
ну, для семей, у которых бюджет в нашем, ну, если брать Запорожье, это, ну, пускай до 10 тысяч гривен, да, если папа зарабатывает, и, ну, это большие деньги, не говоря уже о том, что нужны иголки, нужны ланцеты, нужны тест-полоски, то есть в день, например, моему ребенку нужно от 15 до 20 тест-полосок. Для чего нужны тест-полоски? Это мы берем кровь и смотрим сахар. В день я беру от 15 до 20 раз, я прокалываю палец своей трехлетней дочке. Вот. Упаковка таких тест-полосок стоит 260 гривен, 50 штук. Мне государство выдало на год 11 упаковок. Ну, как бы не говоря уже о иголках, которые нужно менять постоянно, каждый прокол, это от 5 до 10 раз, вот, и мамочки просто экономят, они колят по месяцу одной иголкой, из-за чего у ребенка получается уплотнение, которое нужно лечить, то есть на самом деле очень все как-то... Не радужно у нас в Запорожье, когда с этим сталкиваешься, когда видишь своего ребенка, ну, это очень тяжело. То есть в месяц для того, чтобы ребенок жил, нужно от 3 до 5 тысяч гривен. Ви говорите про нозологію своєї дитини, цукровий діабет, а ініціативна група стосується не лише цукрового діабету. Не лише. Так. З якими ще нозологіями батьки виступили з ініціативою з цієї щодо підтримки і фінансування? Це ДЦП дітки теж, вот, яким нужны памперси, да, яким постоянно, яким нужны дорогостоящі лекарства, які наше государство теж не предоставляє, які у нас не ліцензії, ну, нет ліцензії, да, вот, і приходиться їх теж доставати, покупати, то есть нет покриття, вот, не говоря уже о каких-то мелочах, нет полного покрытия таких деток. Власне, що ви пропонуєте? Які зміни? Ми пропонуємо, то есть мінімум, да, это пересмотреть видачу тех же тест-полосок, да, то есть реально посмотреть на реальную ситуацию, сколько такому ребенку нужно. То есть это засобы реабилитации сюда относятся, да, это ланцеты те же, это иголки, это глюкоген, чтобы он поставлялся, чтобы наше правительство, ну, обратило на это внимание, что то, что заложено в бюджет, куда оно девается, это как бы, ну, непонятно, чтобы обратили на это внимание, да, то есть... О том, что мама должна работать и не подписывать в социальной службе, мы подписываем о том, что мы не имеем права работать. То есть нам государство платит 500 гривен маме в месяц, чтобы она смотрела за ребенком. Это ее зарплата. Вот. Ну, это очень тяжело. Вот. Для таких деток нет, их не берут в сады. То есть даже если ребенок, это все в петиции, как бы мы это все написали, да. То есть если ребенок ходил в сад, и потом у него случается, в нашем случае, сахарный диабет, не говоря уже о ДЦП, аутист, то есть, ну, таких, ну, детей не берут дальше в сад. То есть они говорят, извините, но мы не должны за вашим ребенком, как бы, да, ухаживать, там, колоть ему тот же инсулин и так далее, проверять ему сахар. Соответственно, мама не может работать. Мама должна сидеть с ребенком дома и вот так вот жить, да, как-то брать эти деньги, я не знаю, крутиться. Понятно, что разное финансовое положение есть у родителей. Кто-то может себе позволить, так скажем, сидеть, ну, а кто-то явно не может позволить. И я скажу, что у меня такая ситуация была лично в моей жизни. Ну, у меня, слава богу, муж, он обеспечивает нашу семью. То есть я не работала и до, ну, этого, так скажем, случая. Вот. Но когда мама мне пишет, пожалуйста, купите у меня тест-полоски, потому что мне надо купить инсулин, потому что с ним тоже перебои. А я говорю, а как вы будете колоть, а как вы будете проверять сахар? А я не буду, мне важнее спасти, мне надо инсулин покупать. Ну. Тобто ви пропонуєте, щоб дітей не ставили на порозі такому вибору, або батьків не ставили перед вибором, чи вибирати здоров'я, чи вибирати просто контроль над здоров'ям. Щодо інклюзії, я так зрозуміла, тут перетинаються питання. Чи пробували якось вирішувати з людьми, які працюють над цією темою, над темою інклюзивного нашого влаштування дітей до шкіл і дитячих садочків? Ми постійно теж пишемо і жалоби, і в департамент освіти, і спрашиваємо, чому так, і дуже такий відповідь вони нам дають. Да, ваши дети должны посещать сады на нашем законодательном уровне, им положено это все, но
те медработники, которые находятся в садах, они не должны, так скажем, мерять вам сахар и колоть инсулин. То есть они могут этого не делать. Соответственно, как мама может отдать ребенка просто... Ну, если за ним не будет должного ухода, хотя по идее, вот, там есть медработники, которых обязанность должна это входить. Ну, поки що відповідей немає. Ну, відповідь, що сидить вдома, отака. А ми маємо коментар голови правління громадської організації «Аутизм. Свідомо батьківство», регіональної представниці Запорізької міжрегіональної платформи Всеукраїнського форуму «Батьки за ранні втручання» Наталії Острогляд про петицію та й взагалі про активність батьків. Я почитала цю петицію, і я розумію, що якщо петиція є частиною адвокаційної кампанії, то це добрий початок. Але треба розуміти, куди рухатись далі, яка кінцева ціль цієї всієї діяльності. Тому що просто просити гроші у влади – це не саме ціль. Я так вважаю, що батькам дітей з інвалідністю та людям з інвалідністю важливо дуже отримати послугу кінцеву, тобто реабілітація, операція, або реабілітація, в залежності від того, чого потребує дитина. Не завжди цю послугу можна купувати за кошти. Треба, щоб її надавали спеціальні заклади. Вважаю, що будь-яку ініціативу, яку проявляють батьки, я підкреслюю батьки, тому що якщо ініціюють фахівці, це почти на 98% справа, яка не дойде до кінця. Батькам треба об'єднуватись, мабуть, в незалежності від нозології, які діти в них є. І приходити до якогось консенсусу, тому що кожного прийняття програми на деякий термін, зазвичай це рік-два, потім потребує ще перегляду, додавання якихось інформації. А якщо ми будемо впроваджувати послуги і отримувати не якусь подачку, там 1500 гривень в місяць або в рік по-різному, то тоді нам треба об'єднуватись і вже ініціювати більш ширшу кампанію. Це моя така думка. Я вважаю дуже доброю ініціативою підписання цієї петиції і подальший розгляд. І пропоную авторам та тим людям, які підтримують цю петицію, зустрітись цієї п'ятниці в Запорізькій обласній універсальній бібліотеці на 5-му поверсі о 15-й годині. Ми запроваджуємо круглий стіл, який має назву «Малюк, дитина, підліток», присвячено до 3 грудня, Міжнародного дня людини з інвалідністю. Отож, це була думка голови правління громадської організації «Аутизм. Свідоме батьківство», регіональної представниці Запорізької міжрегіональної платформи Всеукраїнського форуму «Батьки за ранні втручання» Наталії Острогляд щодо петиції та й взагалі активності батьків. Чи плануєте ви розширити коло батьків для співпраці? Конечно, мы очень хотим, и мы общаемся по всей Украине со всеми мамочками, папами, у которых особенные детки. Друзі, говоримо просто зараз із однією з авторок петиції «Допомога дітям з інвалідністю і інвалідам з дитинства» Яною Бринзою. Говоримо про те, наскільки це важливо чи не важливо, на думку батьків, які ініціювали, власне, цю петицію. Пані Острогляд зазначила, що петиція має бути системною адвокаційною кампанією. Наскільки це так? І, окрім того, вона зазначила, що повинна бути кінцева ціль якась. То яка ваша кінцева мета? Все-таки, чи лише гроші отримати, чи дійсно якийсь конкретний продукт, якась конкретна має бути система лікування, наприклад? Деньги – это, конечно, все важно, но это как бы не сама цель этой петиции, да. Сама цель этой петиции – это обратить внимание на этих особенных детках, что они есть в этом мире, они есть в этой стране, они такие же будут платники податки, да. Им надо сделать достойную ихнюю жизнь, чтобы они здесь остались, чтобы они работали на благо этой страны, да. Вот, поэтому наша сама цель как бы этой петиции – это обратить внимание на этих детей, сделать им достойное будущее. Вот. То есть посмотреть, перенять опыт стран, в которых есть такие дети, как к ним относятся, вот, как о них заботятся. Вот. И помощь все-таки и психологическая, и материальная в том числе, потому что деньги, ну, куда мы ни пойдем, деньги, они везде как бы, да, важны и нужны. Вот. Поэтому власть должна как-то тоже на это обращать внимание. И мы просим в плане даже материальном хотя бы минимум, потому что минимума нет. Вот. Власне, чи планується допрацювання петиції, якісь, можливо,
уточнення або що? Ну, на даний момент нет. Мы изъяснили абсолютно вот все сферы, мы все их раскрыли, я считаю. То есть уже когда мы будем ее защищать в Минской нашей Раде, мы, я думаю, более уже детально придет Алена Ивашикина. Это создатель благодейного фонда «Эммануил». Она занимается детками ДЦП у нас в Запорожье. Она тоже будет рассказывать о жизни именно таких деток. Вот. Поэтому я думаю, что там уже будет окончательное такое вот в плане петиции весь взгляд на нее. На сьогодні вже під петицією зібрано 769 голосів. Цього вистачить? Да, да, конечно. Мы должны были собрать 750 голосов. Нам давалось 3 месяца вроде на это. Вот. Но мы как бы собрали достаточно быстро. Что тепер? Теперь нам должны сообщить, когда мы сможем прийти на ее защиту, и мы, собственно, соберемся всеми мамочками, кто голосовал за нее, и будем ее защищать, то есть рассказывать, объяснять, что мы хотим, как мы хотим, что мы имеем в виду под всей этой петицией. Вот. И уже наше правительство будет принимать какое-то решение, то есть либо они одобрят это, либо нет. Ви маєте на увазі місцеву владу? Місцеве, так, так. Сергій цікавиться, уточнює, ви говорите мамочки, а татусі що, зовсім участі не беруть в цьому процесі? Татусі працюють, вони теж беруть, але їх дуже мало. Вот. В основному папи, вони працюють, вони заробляють гроші, а мами, вони двигають. Вперед, двигают вперед в этом плане, то есть в плане петиции, в плане деток, потому что, ну, мама, она сутками, она с ребенком, а папам надо работать. Власне, ще є місяць для того, щоб підписати, але ви кажете, що голоси вже зібрані. Да. Ще можна встигнути, якщо хтось хоче підписати? Конечно, конечно, да, конечно. Хто хоче, може підписати, конечно. Будем очень рады. А як виглядатиме захист і від чого залежатиме, чи лише від вашого захисту, чи потрібно ще щось для того, аби програму, петицію розглядали далі? Ну, все залежить буде від рішення міської нашої ради. Вот, поэтому от нас мы сделали, мы все изложили, мы на захисте тоже все изложим, более, так скажем, раскроем это все, да, вот, а от них уже будет решение, бюджет будет формироваться на 2020, и они уже будут принимать, то есть смогут они чем-то нам помочь или нет. На прикладі дітей з цукровим діабетом ви казали про те, що в Запоріжжі не дуже гарна ситуація склалася, а як щодо інших міст України? Ну, в принципе, это везде, по всей Украине, это везде большая проблема. Кто-то с этим более лучше, ну, на лучшем уровне, да, вот если возьмем Киев, Кривой Рог, Луцк, Ивано-Франковск, Хмельницк, это те города, в которых, ну, выше уровень, ну, таких деток, да, вот, то есть покрытие таких деток всем, в чем они нуждаются, чем в других городах. Вот. То есть там и заботятся о них, там дают подгруппу А. Вот. У нас не дают в Запорожье подгруппу А таким деткам. Там дают им помощь, там есть очереди на помпы. Вот. У нас нет очередей на помпы. То есть там как-то с этим более полегче. Ви завжди говорите упродовж програми про дітей, але в петиції є такий пункт, як інваліди з дитинства. Да. Це йдеться про яку вікову категорію? В принципі, петиція затрагує і взрослих, да, тобто інвалідів з дитинства, це можуть бути і взрослі, але в основному акцент робиться це від 0 до 18 років. То есть петицию могут подписать и взрослые люди, которые тоже инвалиды с дитинства. И о них мы тоже будем говорить, и тоже будут выступать на защите представитель, да, таких вот людей, потому что у них тоже все на самом деле не сладко. Вот, и с инсулинами у них перебой, и переводят их на отечественные инсулины. Поэтому в основном, конечно, я как мама маленького ребенка, да, и мамочки, с которыми мы непосредственно составляли эту петицию, мы более заботились о наших, да, от 0 до 18, но мы понимаем, что наши дети вырастут, и дальше что. Поэтому петиция, она более обширна, то есть она не заканчивается на 18 годах. Тобто, коли ви будете захищати програму, цю петицію безпосередньо, долучитися до вас, да, можуть всі, конечно, хто не, да, байдуже. Да. Що це змінить, власне?
Если все будет хорошо, да, ее одобрят, то я думаю, что они поднимут минимум, то есть они пересмотрят выдачу тест-полосок, ланцетов, да, того же глюкогена. Вот то, что положено по законодательству, заложено уже для таких деток, то они просто это выполнят, хотя бы, мне кажется. Вот. И все-таки материальная помощь, как в городах, которых я перечислила, вот, какая-то будет материальная помощь таким родителям. Это тоже очень важно. Євген цікавиться, як, власне, відстежуватиметься і ким реалізація цієї петиції? Мы планируем создавать громадскую организацию, вот, и непосредственно мы и будем это все відстежувати, и будем это все вести к светлому будущему. То есть будем это все контролировать, как это все делается. Вот сейчас я тоже, то, что касается петиции, буду заниматься подгруппой А, почему в Запорожье не дают деткам нашим подгруппой А, хотя в других городах дают. Тоже очень интересный вопрос. Поэтому активные люди, мамы, семьи, у которых есть такие детки, будем это все контролировать и заниматься. Анжеліка запитує, як можна долучитися до цієї кампанії? В принципі, я можу дати свій номер телефону, ви можете написати мені Viber, і я вас добавлю в групу. І там дуже багато і совєтів, і дуже грамотні мами, які розказують, як правильно і компенсувати сахарний діабет. Вот. Тобто дуже багато полезної інформації. Поэтому... А щодо інших нозологій? Ну, наприклад, ті ж самі дітки з ДЦП. Да, є по діткам ДЦП, теж я можу дати контакти, де ви можете долучитись і так же само общатися. Ну. Тобто поки що, оскільки немає громадської організації, якоїсь однієї сторінки не існує. Ну, громадська, якщо створити громадську організацію, то непосередньо ми будемо створити іменно по діткам з сахарним діабетом першого типу. Все-таки кожна нозологія буде да, самостійно? Да, отдельно. Це буде і качественні, і краще. Тобто ми можемо між собою пересікатися, ми можемо щось робити, общі якісь проекти, да? Но краще все-таки розділяти, тому що немножко різні і потребності у кожної категорії. Поэтому... А Ірина от цікавиться, якщо, наприклад, я не із Запоріжжя, що робити мені? Чи йти окремо до місцевої влади, чи, можливо, ви також можете якось вплинути на ситуацію? В кожному місті є так, такі сообщества, там, скажімо, да, є і громадські організації в кожному місті, тобто можна долучитися до них і ну, бути в місті з ними. Тобто їх треба знайти, вони везде є, в кожному місті. Ну а щодо інших країн, ви згадували під час нашої програми, тоді Україні треба рівнятися на які країни світу в цьому питанні щодо дітей з інвалідністю? Ну, хоча б на Польщу. Це те, що рядом Росія, так же само. Вот. Я би советувала теж посмотреть, як компенсують, да, і... заботятся о таких детках. Ну, хотя бы Польша, Россия, в России тоже. То есть там выдаются помпы таким деткам. Вот, там есть и садики для таких деток. То есть, мне кажется, даже выше немножко уровень, чем... Потому что в Украине, ну, все очень как-то, ну, тяжко. Чому варто все-таки звернути увагу на петицію «Допомога дітям з інвалідністю та інвалідам з дитинства»? Я хочу сказать, что варто звернути увагу всім, потому что я жила и никогда не знала, что это случится в моей семье. То, что, ну, понимаете, это такое, такая вещь, которую нельзя предугадать. Ты не можешь сказать, мои дети всегда будут здоровы или со мной все будет хорошо. Поэтому я советую как можно больше людям подписать эту петицию. И потому что это наши дети, ну, чужих детей не бывает. И здоровые дети, они живут рядом с такими детками. Мы тоже ходим на площадку, мы общаемся с разными детками. То есть это не отдельное какое-то общество. Они живут среди нас, и это надо знать. Об этом надо рассказывать в школе, вот, говорить. Потому что, вы знаете, у нас настолько
низко понимание о сахарном диабете первого типа, что люди считают и наркоманами, то есть ребенку может быть плохо. Вот, ребенку надо срочно помочь, потому что он впадет в кому. Достают сумочку, видят там шприц, да, и они думают, что это наркоманы, проходят мимо. Хотя на самом деле это ребенок, который сейчас умрет с сахарным диабетом. Ну, об этом надо говорить людям, люди должны понимать. Тобто потрібна ще інформаційна кампанія, до речі, про інформацію. Да. Петро попросив нагадати, нагадав, вірніше, що... Да. Ви не сказали свої координати? Да, конечно. Я можу сейчас сказати номер телефона 068-584-43-27. Яна, ви можете написати мені в Viber, з удовольствием пообщаємося. Друзі, петиція вже набрала свої голоси, проте підтримати ще, якщо ви хочете і можете, якщо для вас це важливо, є можливість, тож можете долучатися. Обов'язково долучайтеся. Нагадаємо, що сьогодні з нами у рамках програми «Між нами» була Яна Бринза, одна з авторок петиції «Допомога дітям з інвалідністю та інвалідам з дитинства». Це був телерадіопроєкт «Між нами». Побачимося і почуємося на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».